мукачівські платники податків фінансували громадян Росії. З чим я вас вітаю. Однак про все по порядку Лариса Ступак проводить журналістські розслідування вже 4 роки. Зізнається, такого важкого, як щодо можливих бюджетних порушень у мукачівському соцзахисті, ще не мала. Оце 100 з переписок, які я на протязі 2 років вела з керівником установи, державної установи мукачівського соцзахисту пані Зотової, і з іншими установами уже в зв'язку з тим, що вона ніколи не надавала мені інформацію, ту, яку я у неї просила інформаційними запитами. Лариса Ступак каже, працювала 2 роки, щоб отримати інформацію, яку, згідно закону, мала отримати протягом 5 днів. І після того, як я подала перший запит, матеріальну допомогу, це є публічна інформація, і коли людина звертається до органів місцевого самоврядування за таким видом допомоги бюджетними коштами, вона має розуміти, що всі її персональні дані, окрім її домашньої адреси і ідентифікаційного коду, в інакшому випадку платники податків не зможуть контролювати, куди ж і яким чином використовуються бюджетні кошти. На перший запит журналістка отримала відмову. Мотивували її це тим, що це персональні дані. По кожній відмові Ларисі Ступак доводилось робити заяву про злочин у правоохоронні органи і щоразу відкривати кримінальні справи. Станом на сьогодні відкрито біля 20 кримінальних проваджень відносно посадових осіб мукачівського соцзахисту. Мабуть, це якісь нові давосські методи керування спільними грошима, грошима платників податків, які отримали гроші. Журналістка каже, ймовірно, у чиновників є вагомі причини приховувати перелік людей, які отримували кошти за 2 роки. Представникам громадських організацій Мукачева та журналістам видання «Сила народного контролю» вдалося з'ясувати чимало цікавого. Насправді, дуже схоже на схеми, дуже схоже на те, що були якісь люди у вигляді піджаків, які отримували матеріальну допомогу, а потім не змогли підтвердити документально, що вони, для чого вони їх отримували. Поки про результати ревізії, яка зараз проходить в Мукачівському соцзахисті за моєю ініціативою, за моєю заявою, рано ще говорити, вона вже закінчується, 25 березня вона закінчується, останній день ревізії, і 5 днів є на підготовку акту ревізії. І до закінчення ревізії не можна розголошувати результати, які були здобуті під час ревізії. Акт за результатами пообіцяли оприлюднити, однак наразі, каже пані Лариса, вже є докази порушень. Гроші у вигляді матеріальної допомоги мукачівський соцзахист надавав відомому співаку Степану Гігі. Він прописаний в місті Ужгороді, ніколи звідти не виписувався. Людина, мільйонер, яка має все, що необхідно людині для гідного життя, отримує матеріальну допомогу, і для цього, щоб її отримати, там вона 2 траншами нібито отримувала ту допомогу, перший транш 15 тисяч, а другий не встановлено, щось до 70 тисяч зі слів. Ну, щось воно логічно, ніяк не складається. Він ще жодного разу не спростував цю інформацію. Не спростувала цю інформацію пані Зотова. Подібні факти не поодинокі, розповідає і про систему отримання коштів. Керівник охорони здоров'я, управління охорони здоров'я Мукачівської міської ради Людмила Манзіч пише лист, просто лист, без назви, просто лист керівнику управління соцзахисту пані Зотової, що такі-то така особа потребує лікування за кордоном. І для цього лікування необхідно приблизно там стільки-то коштів. І указує суму. Сума 6 нулями, щоб ви розуміли. Там без малого мільйон. 840 чи 860 тисяч, зараз не пам'ятаю. Тобто одноразова людина отримує з бюджету міста Мукачево допомогу матеріальну от в таких сумах. І треба було піти до когось на поклон і сказати, що у мене от така ситуація, допоможіть мені. Адже це такі речі вирішує керівництво, думаю. Ну точно, що не працівники соцзахисту, а там рядові, які нараховують ці пільги. Якщо кошти йдуть на лікування дітей, здоров'я яких вдається врятувати, то це дуже добра і благородна справа. Але якщо всі гроші йдуть на лікування людей, то навіщо робити ці схеми і приховувати, кому надається матеріальна допомога, незрозуміло, каже журналістка. Оприлюднила вона й сенсаційну інформацію про фінансування громадян Російської Федерації коштом платників податків Мукачева. По моїм даним, 3 людини, які не мають громадянства України, отримали в Мукачівському соцзахисті гроші на допомогу. Невеликих сумах. 1,7 тисяч, 14, 38. Такі невеликі суми були, не півмільйона і не чверть мільйона, розумієте? Але сам факт, вони можуть спокійно прийти в Мукачево і отримати гроші.
сказати, що ви своїми податками фінансуєте людей, які наближені, які можуть собі дозволити зайти в Мукачево і перепрописатись отак просто на раз-два тимчасово в гуртожитку або десь іще. Ви маєте, мукачевці мають про це знати. І в цьому Мукачевська міська рада допустила помилку, тому що вона приховувала цю інформацію занадто довго, наполегливо і зухвало, я б сказала. Вже знайшли Пігарєв і Дулєвський, значить, громадянини Російської Федерації, отримали по 38 тисяч гривень з міського бюджету. З якого переляку наша Мукачевська міська рада підтримує агресора Російську Федерацію? Більше про ці та інші випадки виділення коштів дивіться в неділю у підсумковій програмі «7 днів».